Ми потрапили у справжнє царство квітів. Та особливе місце в ньому займає колекція троянд різноманітного забарвлення, огортаючи нас запашними хмарами аромату, захоплюючи і радуючи. Але щоб підтримувати пишне квітування королеви саду, необхідно забезпечити баланс поживних речовин, адже вона досить примхлива. Многі компанії зараз интенсивно работают на помощь нам, как дизайнерам и как обслуживающему персоналу за растениями, и предлагают очень широкие линейки по препаратам, которые именно помогают держать растения в хорошем состоянии. И торговая марка «Зелёный гай» именно этим и занимается, предлагает сегодня нам удобрения. Причем в двух видах, то есть одно водорастворимое. Кстати, это очень удобно, особенно в летний период, и гранулированное. Влітку в період інтенсивного росту підгодовувати троянди потрібно 2-3 рази на місяць. Завдяки чому кущі виростають міцними, цвітуть яскраво і рясно. Мінеральне добриво для троянд, окрім базової складової – азоту, фосфору, калію, містить комплекс поживних речовин, що цілком забезпечує потреби рослин в них. Зелёный гай предлагает нам, кроме стандартного содержания НПК, еще янтарную кислоту и микроэлементы. То есть, по сути, то, что именно подходит для самих растений, чем они отличаются линейки удобрений. Потому что розы более требуют себе подкисления, они требуют себе чуть-чуть больше внимания для того, чтобы для роста, для цветения. И именно здесь заложена правильная формула, та, которая помогает розам великолепно себя чувствовать на данный период. Якщо ви відчуваєте, що вашим красуням потрібно негайно відновити форму, багато сил вони витратили на подолання стресів, опір шкідникам та хворобам, то краще скористатися водорозчинною формою, яка миттєво доставить корисні елементи до коренів і троянда моментально почне їх засвоювати. Беремо водорозтворимий варіант, відкриваємо пачку, у нас є перчатки для удобства, мірний стаканчик, щоб не ошибитися в дозі, ну і само удобрення. Данный объем удобрения рассчитан на 420 литров воды. Поэтому, если у вас большой объем рост, то достаточно маленького пакета, и оно будет удобно и будет использоваться по всему объему. Открываем удобрение. Набираем мерный стаканчик. Здесь есть специальные отметки, чтобы не ошибиться. Насыпаем воду. Норма витрати – одна мірка добрива на 7 літрів води. Якщо кущі троянд старші 2 років, як у нашому розарі, норму добрив виробник радить збільшити майже вдвічі. Маленький совет. Якщо ви використовуєте водорозтворимі удобрення, хімію, просто дайте постояти 10 хвилин. Пускай дифузія зробить своє волшебство. Під час цвітіння бажано поливати рослини під корінь раз на 2 тижні. Підживлення троянд можна розтягнути у часі і надати рослині можливість поступово вживати необхідні елементи за мірою необхідності. Для цього торгівельна марка «Зелёный гай» пропонує добрива для троянд у гранулах. Все буде залежати від того, якою ціллю ви задаєтесь. Мгновенное подпитывание растений или растянуть это действие для того, чтобы растения со временем на протяжении там, недель-двух получали микроэлементы и тем не менее подписывались и увеличивали свою сопротивляемость и погодным условиям, и болезням. Стимулюватиме рясне квітування, посилюватиме яскравість забарвлення квітів, підтримуватиме гармонійне зростання і активну бутонізацію, гранульоване комплексне мінеральне добриво для троянд торгівельної марки «Зелёный гай» – яскравий квітник. В чому удовольствие? Взяли, відкрили пачку, достали удобрення. Кстати, расход этих удобрений 25 грамм на квадратный метр, то есть, по сути, тоже достаточно экономичное удобрение. И начали внесение. Максимальный эффект вы достигнете, если равномерно распределите гранулы по поверхности, плюс поверхность должна быть влажная. Тогда работать удобрения начнут сразу. Компанія «Гілея», добре відомий виробник збалансованих добрив, створює нові продукти догляду за рослинами з використанням інноваційних розробок. І представлені сьогодні добрива власної торгівельної марки «Зелёный гай» дозволять квітникарям отримати чудові результати і задовольнити потреби навіть таких капризуль, як троянди.